Вітаю глядачів інформаційного порталу zoolochiv.net. До вашої уваги відеоурок з української літератури для 5 класу, тема якого – початок словесного мистецтва, фольклор і літописи. Усна народна творчість або фольклор – це твори, які виникли в сиву давнину. Їх створив народ та передавалися вони в усній формі від покоління до покоління з уст в уста. До жанрів відносяться легенди, міфи, прислів'я, приказки, перекази, казки, загадки. З появою писемності фольклор розвинув художню літературу. У Русі Україні ченці при монастирях почали укладати літописи. Літопис – це історико-художній твір, у якому розповідь велася за роками, літами. Найвідоміші літописи української літератури – київський літопис, літопис Самовиття, повість минулих літ, галицько-волинський літопис. Найдавніший з літописів – це повість минулих літ. Як вважають дослідники, первісний оригінал не залишився. До наших днів дійшли вже переписані твори. Літопис розпочинається розповіддю про світовий потоп, далі йдеться про походження слов'ян, заснування Києва і усі події викладені у хронологічній послідовності. Твори усної народної словесності та літописи передають уявлення наших предків про світ, навчають любити батьківщину та виховують високі моральні якості. На сьогодні все. А тепер увага, домашнє завдання. Назвіть найвідомішого літописця. Хто найшвидше надішле на електронну адресу правильну відповідь, той отримає у подарунок горнятко. До нових зустрічей!